Остання сесія міської ради цього року, які рішення прийняли, далі у випуску. Протягом доби війська Російської Федерації знову обстрілювали Очаківську громаду без загиблих та поранених. Спільний проєкт українських та шведських волонтерів на Херсонщину доставили гуманітарну допомогу та подарунки для дітей. Депутати Миколаївської міської ради під час 16-ї чергової сесії 8-го скликання, засідання якої відбулось 27 грудня онлайн, затвердили програму, яка передбачає часткову компенсацію за придбання УСББ генераторів. Згідно з документом, компенсувати планують до 50% вартості, але не більше 30 тисяч гривень. В проєкті департаменту житлово-комунального господарства пропонували точку відліку відшкодувань 9 листопада, день початку опалювального сезону в Миколаєві. Депутат Максим Коваленко вніс зміни вважати точкою відліку 1 червня, адже деякі представники ОСББ вже тоді почали закуповувати генератори для потреб об'єднань. За проголосували 38 депутатів, один утримався і жодного, хто проти. Програма почне діяти з 15 січня 2023 року і мінімальна потужність приладу має бути не менше 3 кВт. Перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов говорить, що станом на 27 грудня йому відомо про 20 випадків придбання таких пристроїв. Процедуру оформлення компенсації затвердить виконавчий комітет міської ради. Депутатам міської ради не вистачило голосів, щоб внести зміни до регламенту та розпустити рішенням сесії фракцію ОПЗЖ. З такою пропозицією виступила Олена Кисельова. Євген Павлович проти. Вважає питання розпуску фракції, заборонених законом партії, справою самих представників фракції. Вони мають оголосити про саморозпуск, як це зробила, наприклад, партія Шарія. Артем Ільюк, як керівник фракції ОПЗЖ в міській раді, заявляє, що під час позаминулої сесії оголосив про припинення існування об'єднання, що сталося автоматично після рішення касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду України. 15 вересня 2022 року суд відхилив апеляційну скаргу проросійської партії. Але Павлович говорить, юридичного підтвердження слів Ільюка немає і фактично всупереч закону фракція продовжує існувати у складі міської ради. Олена Кисельова вважає, що рішення суду щодо припинення існування заборонених партій має виконуватись і зміна регламенту найпростіший для цього спосіб. Втім, голосів для прийняття змін не вистачило. За 23, проти 4 і 10 депутатів утримались. Питання буде доопрацьовано на комісіях міської ради. За інформацією військової адміністрації, 26 грудня о 10:05 війська Російської Федерації знову обстрілювали Очаківську громаду. Так, удар артилерією прийшовся по акваторії. Постраждалих внаслідок обстрілу немає. В Миколаєві, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день та ніч минули відносно спокійно. На плакаті в руках Вікторії – фото військовослужбовців 79-ї десантно-штурмової бригади. Серед них – її чоловік Роман. На цьому фото наші герої, які зникли безвісти. І мій чоловік, якого ми не можемо знайти дуже довгий час. Є така інформація, що він загинув, є геолокація, але мені ніхто всьому не може допомогти. Кажуть, ведуться розкопки, ведуться, але ж досі, вже 7-й місяць, ніхто мені не може допомогти. Вже б де б ми не зверталися, ми їздили і в Київ, пізді розмахують руками. Мати учасника антитерористичної операції та добровольця Олександра також долучилась до акції. Її син зник безвісти на Донеччині. 22 квітня в неї був день народження. Він вранці привітав із днем народження донечку свою, сказав, що ой, як буде можливість, подзвоню. Але так, ввечері ніхто не подзвонив, на другий день ніхто не подзвонив. 29 квітня ми знали, що він безвісти пропавший. Де не подавали, куди ми не зверталися, і в поліцію, і в воїнську частину, і військомат. Ніхто нічого, треба самим шукати. Шукаємо, які є зв'язки. Ну і досі, пір, уже 8 місяців було. Учасники акції пройшли ходою від площі Соборної, пішохідною вулицею до Каштанового скверу. Вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні хвилиною мовчання. На ялинку незламності повісили іграшки із написами «Перші завжди віримо, чекаємо» тощо. Іграшку повісила Юлія. Її чоловік Василь у полоні з травня.
До подібних акцій жінка долучалась в Києві та Одесі. Говорить, сподіваються на допомогу в процесі обміну, зокрема і міжнародних організацій. Вже 8 місяць, як мій чоловік у полоні, і очікування, воно, мабуть, найнестерпніше. Особливо, коли я не знаю, що з його здоров'ям, і де він знаходиться. Ми з дівчатами об'єдналися та намагаємось приймати участь у подібних акціях, які проходять цією Україною, аби наших хлопців про них чули, про них знали. І передодні різдвяних свят воно по-особливому боляче, тому що дуже хотілося, щоб всі захисники та захисниці якскоріше повернулися б до своїх рідних. Учасники акції – батьки, дружини, друзі, знайомі, військовослужбовці 79-ї, 36-ї, 25-ї, 56-ї та інших бригад. Захід планували організувати раніше, втім безпекова ситуація у Миколаєві не дозволяла. Сьогодні дуже особливий день, переддень Різдва, і це дуже велика така підтримка для сімей, щоб всі загадали таке колективне бажання найшвидшого повернення полонених додому, найшвидшого повернення зниклих безвісти додому живими та здоровими. В акції взяли участь близько 100 людей. Вася, це мій хрестний. Я його дуже чекаю. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв. Російська Федерація утримує тисячі представників військових формувань у полоні України. Зафіксовані численні порушення міжнародних конвенцій росіянами, зокрема, і утримання в заручниках цивільних українців. Представники різних громадських організацій вимагають обміну полоненими за принципом «всіх на всіх». Про це сьогодні йшлося під час брифінгу в українському медіа-центрі. Говорили й про те, що міжнародні організації не тиснуть на російську сторону належним чином, аби прискорити обмін полоненими. Дуже слабка і неефективна діяльність деяких міжнародних організацій. Ми маємо розуміти, що те, що працювало раніше, не працює в тих умовах, які є зараз. Це стосується не всіх організацій, а конкретно ООН, Міжнародного комітету Червоного Хреста. І міжнародна система безпеки у її широкому значенні має отримати нові повноваження і нові ресурси. Це не стосується людей, які працюють в цих організаціях. Вони роблять все, що можуть. Але ми говоримо про правила, засади і принципи, на яких базується їх діяльність. Саме це не працює так, як треба, і це треба срочно змінювати. Ми також сподіваємося, що найближчим часом у нас відбудеться широка зустріч з представниками Міністерства закордонних справ України, де ми будемо піднімати питання збільшення міжнародного розголосу і тиску на Москву щодо умов утримання наших людей в полоні, відповідності міжнародних конвенцій та загалом міжнародного права Російською Федерацією. Все, условия жизни. А теперь одеи покрывалось, выстирала. Вот. Хоть миска купила таку бы. Та, что дома была, то увели. Ух ты, зараза, поднимешь. Ветер сегодня южный. Вот такие у нас условия жизни. Это сарай. У меня тут стояли коровки до войны с телятками. А ты где доделась? Ну, як уїжджали, то випустили, бо ну куди ти її дінеш? Бролери, кролі у нас колись були. В хаті ми були до першого дощу. А як почало все тікти, серед ночі вискочили з сином і пересиділи до утра в машині. Добре, що кроваті на метал не здав ніхто ці з панцирними сітками. Вони нас виручили. Перетягували, сушила, витягувала все з хати, висушувала, пересушувала. Хоча воно зараз опять все там мокре. Отут їсти я варю. Тому що дали нам безплатно балон газу, ну я його держу, знаєте, отак десь вдруг на самий крайній случай. Бо це дали його безплатно нам, привезли якась організація нам, спасіба їм. А так 1300 треба заправити, а в нас, вибачте, будь ласка, ми тепер голі босі в вінку. Я кажу, я буду жити в сараї, ну я вдома.
Я дома. Ми були на Западній, ми були в Івано-Франковській області. На нас дивляться всі, як на ізгоїв. Нас ніхто не понімає. Понімаєте? От ми їм розказуємо, що от ми то 30 березня хлопці наші зайшли, наші, українські, наші, ми їх так ждали. А 23 квітня ми виїхали, тому що вже пішли гради, і ми 23-го виїхали, а понеділок, 25-го, оце перший прильот був і погоріли, тоді сараї тільки погоріли. Там зерно згоріло, все згоріло. Я кажу, що от дбали-дбали, і от осталися ми от, отак. Отут у нас кролятник стояв на всю длину, отут під стінкою якраз. Там у нас зерно було, воно згоріло, воно так згорнули, там трохи дрова поскладали. Тут у нас курі були з качками. Наше життя згоріло. Ми вже з дідом не молоді, дід на пенсії, йому 62 роки, ну чоловік. Мені 58. Всю вже стягнулися. Оці квадратики. Я ж кажу, що ми такі, там у нас потекла. Вона просто потекла. А до висновки. Просто кожен день заходжу, і воно все, ну, сипеться, воно тече, воно валиться, воно рушиться, воно все оце ось опадає. Кожен раз заходжу, кожен раз десь щось обвалилось. Тут вода стоїть. Тут просто вода. Ой, тут просто вода стоїть. Бо я вже задовбалася її вибирати. Дощі йдуть, воно тече, воно просто тече. Чи будуть ті модульні домики, чи не. Мародери. Та хто знає. Ми і на воєнних чуть-чуть грішимо. Тому що, нікого всього не пускали, вроді якби. Ми коли виїжджали з дому, я хаті сказала, повернулася, хлопці ж в машині сидять. А їй повернулася, кажу, ти тільки Гіденсенька вистой, ми обов'язково вернемося. Максим – волонтер із Києва. 25 лютого взявся до зброї, аби боронити столицю. А згодом на базі його добровольчого формування територіальної громади виник благодійний фонд, який працює вже 2 місяці. Приїхав Максим на деокуповану Херсонщину разом з товаришами. Один із них став для дітей Сантою. Привезли 200 наборів харчових, передали нам і християнські церкви передають, і люди з Німеччини передають. Поки ще можемо, але ж все тяжче знаходити ці набори. Ну, трошки сьогодні свята дітям привезли. Привезли іграшки, привезли подаруночки. Солодощі для дітей передала військовим німецька благодійниця Санна Хантес, каже Максим. За час волонтерства чоловіки побували на півдні та на сході країни. В Херсоні вдруге, в середині грудня, передавали оглядові ліжка та медикаменти. А ось волонтер Operation Aid швед Оскар в Україні вперше приєднався до команди 2 тижні тому. Мабуть, 100 дітей отримали новорічні подарунки сьогодні. Тож ми дуже раді. Кожна дитина отримала продуктові коробки, де було трохи цукерок і кілька іграшок. Також шведи привезли теплий одяг для місцевих. Кожен житель міг взяти те, що йому потрібно. Розпочали свою волонтерську місію з відвідування церкви, де не лише роздали пакунки, але й послухали вірші у виконанні місцевих дітлахів. Діякон, а також батьки вдячні за допомогу. Орієнтовно десь до 30 дітей, тих, що менших лишилося. Звісно, що десь хтось навіть боячись прийти сьогодні на це свято, бо в місті лунають обстріли, вибухи. Ми живемо тут недалеко від цієї церкви, але довго не ходили. А коли вже почалася війна, якось захотілося в українські храми, ми почали ходити в українські храми. Нам тут сказали, що будуть давати іграшки, ми прийшли дуже раді. Далі волонтери відправились в села, які знаходяться поряд – Інженерне, Молодіжне та Надніпрянське. Гуманітарної допомоги хватає. Що-що, а гуманітарної допомоги? Ну, як часто до вас волонтери приїжджають? По декілька разів на тиждень буває далі. Буває і частіше. Спланувала поїздку, об'єднавши і шведів, і киян, миколаївська волонтерка Євгенія, яка задля святкового настрою, як дітей, так і дорослих, перевдягнулася в Снігурку.
Привезли препараты для больных с сахарным диабетом, где-то порядка 2 ящиков, и инсулиновые шприцы. И привезли также для сердечников, тоже порядка 2 или 3 ящиков. За день волонтери разом встигли роздати понад 300 подарунків і продуктових наборів, також ліки і 20 коробок одягу. В планах благодійників – надалі допомагати жителям деокупованих територій. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Херсонщина.